аналітичної бібліотеки імені Лесі Українки, ми разом зробили нарешті цей проєкт, реалізували, і результатом нашої діяльності багаторічної вже не один рік ми працюємо над цим проєктом. Я розкажу трошки детальніше про цей проєкт. Що стало метою цього проєкту? Ідея була, власне, моя, Тетяни Чорної, директора бібліотеки «Наукман». Я, власне, окреслила собі таку мету, якщо дуже коротко, то я хотіла зробити такий проєкт, який би правильно, структуровано, за світовими стандартами було реалізовано оцифровані документи різних бібліотек Києва для того, щоб представити науковій спільноті ті культурне надбання України про Київ. Ну, власне, не про Київ була ідея. Ідея була правильно структурувати, і я розкажу, чому тепер стало Києвом. Отже, стандартизувати відповідно до світових стандартів та вимог, створити такий веб-інтерфейс, де б ці оцифровані об'єкти були доступні, поширювалися, зручно було читати і забезпечити постійний, віддалений, відкритий доступ до користувачів з будь-якого куточка світу, хто цікавиться історією. І, власне, налагодити партнерські стосунки з установами, які мають такі ще не оцифровані книги, в першу чергу, про історію, про Київ, про суспільно-економічне життя. З чого це починалося? Була ідея створила такий план, намалювався такий план, і цей план проєкту було подано на громадський бюджет Київської міської державної адміністрації. Я дуже коротко скажу, що таке громадський бюджет. Це частина коштів, які виділяє місто для розвитку інфраструктури, для підтримання цікавих ідей самого міста Києва. Зараз таких громадських бюджетів дуже багато в Україні, в кожному місті. Ну і, власне, ми подалися для того, щоб реалізувати такі проєкти для киян, відкритих, зрозумілих. І, власне, ми пройшли дуже багато етапів, різних етапів. Це був складний проєкт. Спочатку ми подали публікацію проєкту на сайт громадського бюджету. Назбирали певну кількість голосів, то нас колеги підтримали з інших проєктів, і ми почали уточнювати якісь певні дані, тому що проєкт був дуже швидко написаний, завантажений, і потім далі він допрацьовувався. Потім проєкт пішов на експертизу, отримав негативний висновок, оскільки ми подавалися на Подільську адміністрацію, але Подільська адміністрація не підтримала, тому що цей проєкт є загального масштабу, а не регіону Києва. Почався наступний етап. Статус проєкту експертиза. Ми знову експертизу робили. Ми уточнювали, як зробити так, щоб проєкт отримав позитивну оцінку і був реалізований врешті. Нам запропонували об'єднатися. Я зрозуміла, що об'єднати дві бібліотеки, університетську і публічну, буде важко. Але насправді це не важко, потрібно працювати командами. І далі ми переробили, доопрацювали проєкт, він отримав позитивну оцінку в міській адміністрації. І ще ми набирали голосів багато, і врешті зараз вже стоїть. Починали ми з 14 липня 2017 року, і лише тепер презентуємо проєкт. Тому що це був довгий період, коли ми допрацьовували, зараз далі розкажу, етап. Завдання проєкту було придбання сервера для публічної
публічної бібліотеки імені Лесі Українки та його спеціальне налаштування. Оновлення та адаптація програмного забезпечення, яке ми обрали для представлення цифрових ресурсів. Дизайн власне веб-сайту, розробка правил опису метаданих, тому що кожна бібліотека – це специфічні метадані, є поля загальні, є дуже специфічні, які потрібно розробляти і узгоджувати. Ну і, власне, оцифрування унікальних, рідкісних та цінних документів фондів публічної бібліотеки Лесі Українки та Наукма і представлення їх на веб-сайті. Тобто впорядкування вже оцифрованих ресурсів і тих, які ще не встигли оцифрувати. Проблеми, з якими зіштовхнулися у ході створення проєкту, ну, було дуже багато проблем. Я як автор і співавтор Ольги Іванівни Романюк, ми знаємо, що таке брак коштів, коли незбалансований бюджет, тобто цей проєкт вимагав набагато більше коштів, ніж ми подалися. Ми подалися на малий проєкт, в якому передбачено було на той час 390 тисяч гривень, що виявилося взагалі недостатньо. Тобто не розписані бюджетні статті, ну, відсутність оплати праці для бібліотекарів, які в свій вільний від роботи час працювали і працюють над проєктом. Великою проблемою для нас стали державні тендерні процедури, тому що я ніколи не стикалася з тендерною процедурою, оскільки коштами, розпорядниками коштами стала публічна бібліотека Лесі Українки. Вони подавалися, тендери зривалися, не можна було придбати необхідне обладнання або запустити послугу. Ну і, власне, ми виявилися, що так, купили сервер такий, який змогли купити за тендерними процедурами. І коли вже розробники почали створювати сайт, ну, з'ясувалося багато нюансів. З'ясувалося також, що послуга оцифрування теж досить вартісна. Тоді, коли ми подавали проєкт ще на початку, це були інші кошти, а вже при самі замовлення самої цієї послуги це виявилося набагато більше. Ну і в нас ще виникла така проблема неузгодженості дій авторів, замовник, виконавець. Тобто потрібно більше було командно працювати, більше часу витратити на планування, узгодженість, ну, всіх процесів роботи. Тому що одна людина планує, інша виконує і не розуміє, що автор мав на увазі і так далі. Ну, зрештою, ми створили ось такий сайт. Це колекція вибраних цифрових об'єктів з бібліотек, організацій, наукових установ, а також приватних колекцій про Київ, його історію, культуру, суспільне та економічне життя. Зараз він виглядає ось так. Ми розробили логотип, ми створили, структурували дані за звичною в світовій спільноті структурою. Це досить інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. І головне те, що користувачу дуже легко читати в оригіналі ті книги, які, ну, можна сказати, фізично зношені, яких не можна видавати. Можна, звісно, видавати, але вони просто дуже-дуже обережно. Нас насправді сучасний стан зберігання таких книг, ну, бажає бути кращим. Тому дуже-дуже потрібно вчасно оцифрувати такі видання і зберегти інформацію про них. Це ви бачите зараз в внутрішньому адміністративну сторінку. Вона дуже легка і дуже зрозуміла. І не потрібно
IT-спеціалістом для того, щоб управляти цією базою. Бібліотекар абсолютно вільно створює метадані. Метадані за спрощеною схемою – це не є марк, укрмарк, ще якісь стандарти для опису книг. Це стандарт Dublin-Core, спрощений для цифрових об'єктів. Ну, власне, ми зараз вже маємо понад 200 об'єктів з різних, не тільки публічних бібліотек «Лесі Українки» і «Наукма». Сюди долучилися і інші партнери, я зараз скажу, хто. Дуже корисним є те, що ми використовуємо статистичні дані з Google Analytics, де все зрозуміло. Будь-який звіт в будь-якому вигляді ми можемо зробити і представити. Поки що мало, поки що не стільки користувачів, скільки ви хотілося, але ми працюємо, ми вдосконалюємось, ми напрацьовуємо контент, ми дозавантажуємо книги, і не тільки книги. Ось так вже виглядає сайт, де створено певні сторінки. Всі об'єкти представлені в розділі «Елементи», тут 23 вже сторіночки. Є перегляд за мітками, якщо вони такі проставляються. Сортування за назвою автором або датою створення. Власне, вся колекція про Київ представлена такими видами матеріалів: книги, газети, журнали, листівки, карти. І це не обмежує нас, тому що можуть бути і фізичні об'єкти. Також можна створювати в цьому програмному забезпеченні віртуальні виставки з уже оцифрованих видань. І, власне, покажу, як виглядають книги, які ми створюємо. Ой, красиво. Не знаю, чому не демонструє. Не демонструє. Розповідаю, сама собі бачу. Отже, ось так виглядає сайт. Всі елементи і пошуку елементів можна здійснити в цьому меню. Колекції зібрані за видами видань, карти, листівки, журнали, газети, книги, переглянули книги. Тут бачимо певний перелік книг, які ми вже внесли в цифрову бібліотеку. Колеги з публічної бібліотеки імені Лесі Українки намагаються ще досить розлого зробити опис таким, щоб цю книгу можна було знайти і детальніше ознайомитися. Отже, всі дані ми бачимо геолокацію, якщо в книзі є якесь визначне місце, або згадується, або книга присвячена певному культурному об'єкту, ми можемо позначити, якому об'єкту це належить. І, власне, ось такий в'ювер, який дозволяє нам читати, друкувати, пересилати, зберігати, збільшувати. Книги оцифровувалися відповідно міжнародних стандартів і залишалися максимально такими, якими вони є в оригіналі. Ще колеги з публічної бібліотеки створили розділ «Цікаві факти про Київ»,
де вони створюють підбірку цікавих фактів, можна читати публікацію, ну, власне, описово, далі бібліографія, рекомендовані матеріали. І, власне, хочу зауважити, що партнерами на сьогодні є фінансовим партнером нашим підтримкою є департамент культури Київської міської державної адміністрації. Музей «Київська фортеця» надали нам документи, які ми представили в цій цифровій бібліотеці. Також партнерами є наукова бібліотека Максимовича Київського національного університету, науково-технічна бібліотека Денисенка Національного технічного університету, Київський політехнічний інститут. Ну і, власне, співорганізатор Києво-Могилянська академія і публічна бібліотека імені Лесі України. Щодо наших разом планів, це не все, ми не заспокоїлися. Ми реалізували лише маленьку частинку. Проєкт відкритий до участі, партнерство з іншими установами не тільки України, а й світу дуже-дуже підтримується. Ми хочемо упорядкувати наші власні колекції. Ми хочемо, щоб пошук цих оцифрованих документів був легким і з прямим посиланням на ці документи, і щоб вони були доступні не тільки Україні, а й світу, тому що це культурне надбання. І як вже було сказано, я нещодавно повернулася з зустрічі Світової цифрової бібліотеки і проєкту «Європеана», де було оголошено те, що необхідно розкривати культурне надбання нації, і це означає зняття цих масок, щоб люди розуміли історію, що відбувалося, і розкривати фонди, які були